кілька десятків корюківських жінок, двічі на тиждень відклавши буденні справи, поспішають на тренування, займаються оздоровчою гімнастикою. У Корюківці ж їх називають фітнес-бабусями. Стали в коло, будь ласочка. По колу шагом марш. Хоча вік тих, хто приходить на заняття, давно перевалив за 60, звертання бабуся тут під забороною. 82 повних. Що привело вас сюди? Ну, безумовно, здоров'я. Покращити здоров'я. Майже рік тому при Корюківському територіальному центрі місцева влада відкрила відділення денного перебування. Серед послуг і масаж, і ароматерапія. А після того, як тренер Наталія знайшла залу для занять, найпопулярнішою стала оздоровча фізкультура. Найголовніше – це все безкоштовно для нас. Мені про це розказала моя сусідка, теж мого віку колега, і я почала так потрошку ходити. Спочатку на масаж, потім на ароматерапію, потім на фізкультуру. Більше 60 жінок тепер активно працюють у залі, аби ще довгі роки хизуватися міцним здоров'ям. З віком вже м'язи не мають такої прості і треба їх підтримувати. Значить, ми теж направили все на те, щоб у людей суглобчики розгарбатувались і мишечна системочка трошечки держала їх, ці косточки. Після розминки жінки переходять до серйознішого навантаження. Качають прес. 3, 4, 5, 6, 7. Та стоять у модній нині планці. А у цьому залі під забороною слова «ох» і «ой». Тут не можна охати і ойкати. Треба цілу годину тренуватися та виконувати вправи. Мета оздоровчої фізкультури – не схуднення. Кожна жінка тут отримує свої бонуси. У мене серце трохи побалювало. Я пила каплі, таблетки, а тепер я нічого не приймаю. Я живу на четвертому поверсі, я тепер свободно хожу без остановки з першого поверху і до четвертого. Йду на заняття, значить так важко мені, а йду на заняття, де появляється якась легкість, і я йду і рада своєму, що я живу. Є історії справжніх чудес, що творить Корюківська оздоровча фізкультура. Анна Девдаріце 12 років тому потрапила в ДТП, ноги не хотіли її слухатися. Ноги взагалі не згинались. По кімнаті не могла перейти, переступити через поріг. І у депресії такі була, не допомогли мені. Ні пігулки, ні уколи, ні розтир. Я хочу на велосипеді їздити, а як я буду на велосипеді, як колінки не згинаються. От так стояла. А вона каже, як потепліше, поїдеш на велосипеді. І дійсно, я вже їжджу на велосипеді. Це для мене великий-великий прогрес. Корюківчанки розповідають, групові заняття їх не тільки підтримують фізично, ще й згуртовують на цікаве дозвілля. Тренер Наталія часто організовує для своїх дівчат поїздки, екскурсії до різних міст. Улітку ж найактивніші збираються піднятися на найвищу гору України – Говерлу. Я притримуюсь такого статусу. Старость мене дома не застанет, я в дорозі, я в путі.